Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Зустрічайте, соліст військового оркестру Міністерства оборони України Олександр Свіріденко з Первомайська. Я прийшов сюди на цей проект показати, що військові музиканти в Україні – це дуже круто. Конкретно... Клас! Класна місія! Та колишній бет-вокаліст гурту «Океан Ельзи» Євген Вічасний. Зараз, на жаль, моє улюблене рідне місто Херсон знаходиться в окупації. Усі мої найближчі родичі, батьки, вони зараз знаходяться саме в Херсоні. Коли ми з Сашком готувалися до цього батлу, ніхто з нас навіть не уявляв і не думав про те, що почнеться повномасштабна війна. Кожен з нас мріяв про свою сольну кар'єру, написання пісень, але зараз пріоритети та мрії сильно змінилися. Я військовий музикант, та основний мій обов'язок – захищати нашу батьківщину. Тому з першого дня війни я і мій колектив виконували бойові завдання на сході України. Згодом вище командування прийняло рішення застосувати наш підрозділ за штатним призначенням, так як за 4 місяці війни рівень напруги зашкалював, адже музика – це ліки для душі. За цей час ми відіграли понад 50 концертів для поранених у шпиталях, переселенців. Кожна людина працює на перемогу України і робить все зараз. Кожною ноткою, з кожним тактом, з кожною піснею даємо надію на те, що скоро переможемо. І запевняю вас, не віддамо ані клаптику нашої рідної святої землі. Я дуже мрію, що якнайшвидше я зможу обійняти своїх рідних і запросити їх на свій концерт до свого улюбленого українського персона. Як то кажуть, бо світло перемагає темряву, музика дарує надію. Слава нашим воїнам, слава українському народові, слава Україні! What you don't understand when you suffer, yeah. So
все хочу обійняти, хлопці, молодці! Молодці! Олександр Свириденко! Євген Підчасний! Класний! Який крутий дует! Як ви вже знаєте, Женю я знаю давно, і не просто так. Ми разом стояли на стадіоні, на сцені. Олександр теж дуже приємно вразив. Великий, позитивний, я би сказав, крок вперед порівняно з сліпими прослуховами. Так що дякую команді тренера за те, що вони це зробили. Знаєте, з різних причин, можна я поки що залишусь при своїй думці, не буду говорити, кого би я вибрав, подивимося, може в мене ще такий шанс буде. Дуже складний вибір буде сьогодні, тому що в мене потужна команда. І я вам скажу відверто, що мені не з ким не хочеться прощатися взагалі. Ці хлопці опинилися разом, тому що вони дуже відповідальні, обидва. Саша як військовий, справжній, це мені дуже близько, в мене був тато військовим. Євген, наприклад, я коли попросила перед підготовки, скажи, що ти співаєш, які пісні тобі подобаються. І ця людина мені надіслала за вечір, знаєте, скільки пісень? 120. Да ладно. Так, я не знаю, як людина це зробила. 120 пісень. От ви так можете взяти і згадати? Ні. Ці два хлопці, обидва, вони прекрасні в роботі. Будь ласка, мої колеги, зверніть увагу. Саша, я ще відчуваю не зовсім впевненість. Пробач мені, але мені ще хочеться тебе помучити ще в нокаутах. Отже, Дорофеєва зробила свій вибір. Далі проходить Олександр. Олександр, вітаю тебе. Дякую, дякую. Це так несподівано. Для мене Олександр також переможець в даній парі. Мені він більше сподобався. За рахунок своєї напористості він виступив чітко. І це достойно нашого військового і наших військових. Отже, дорогі тренери, у вас є 10 секунд, а ще я нагадаю про нове правило, що кожен тренер може собі вкрасти ще свого учасника, свою команду, але тільки один раз за весь сезон. Якщо Потап краде, то ми звідси йдемо. Євген, до ваших послуг. 10 секунд, час пішов. І Святослав, і Оля це зробила! Є! Я тебе вітаю! Це круто! А зараз тобі обирати! Зараз ти будеш обирати! Євгене, тебе неймовірний тембр, крута техніка. І я на тебе повернулася ще на сліпих прослуховуваннях. Пам'ятаю. Так що я даю тобі другий шанс. Відверто скажу, я не міг натиснути, тому що він чудово заспівав. Я натисну, а це далі вже за ним вибір. Отже, Оля Полякова чи Святослав Вакарчук? Дуже складний вибір. Мене дуже багато пов'язує зі Святославом. Він мені показав, що таке велика сцена. А Ольга повернулася до мене сама перша. Святослав. Святослав Вакарчук. Але я хочу подякувати за довіру. Але серце такого музиканта, як я, можуть розтопити ще сьогодні або в інших ефірах. Але якщо цього не станеться, для мене буде честь пати тебе. Удачі. Чудово. Принаймні, поки що Євген залишається в шоу в команді Святослава Вакарчука. Ми тебе вітаємо, Євгене. Це круте випробування. Поки що ти його пройшов. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».